19 жовтня у Івано-Франківську відбулася літературна кавалерка. Гра побудована на представленні та обговоренні книг про і для підлітків. Кавалерувала і наша Юлія Токарук. Літературна кавалерка – проект, спрямований на розвиток дитячого та юнацького читання. В центрі уваги сьогодні книжка та читачі. 5 команд змагаються за перемогу. Проте переможених, за словами організаторів, не буде. Ця гра показує, що книжка є реальною, її варто читати, і зрештою вона може витіснити гаджет. Чому така форма? Тому що ця форма цікава сучасному молодому поколінню. Це не просто пасивна презентація, вони прийшли, послухали, вони вже читали, вони мають що сказати. Ця гра і процес підготовки до гри згуртовує дітей. В заході взяли участь сучасні письменники, які вважають необхідним привернути увагу суспільства до проблем формування культури нового покоління. Для підлітків дуже важливо читати про ті реалії, в яких вони перебувають. Реалії їхні складні. Вони перебувають під тиском суспільної інформації, під тиском нових інформаційних засобів, які проходять через електронні медіа, під тиском різних субкультур у своєму середовищі. Це, я думаю, буде цікаво і десь робить такий трошки інтерактив, що читання – це не просто там очима по буквах бігати, а ще можна якось переживати.